І так, друзі, ми повністю замеблювали двокімнатну квартиру в 63 квадрати. Власнику це обійшлося в 555 тисяч гривень. Давайте дивитися, що сюди входить. Почнемо з коридору. Тут ми зробили величезну шафу з ось такою стильною зоною для верхнього одягу та невеличку підвісну тумбу. Йдемо далі. Кухня. Про неї вже є окреме відео, вона зі стільницею з керамограніту, що дає такий помітний плюс в ціні. На черзі у нас балкон, і тут у нас вбудована шафа під стелю. Все, що вам заважало на балконі, можна тепер запихнути сюди. Далі покажемо санвузол з ванною. Санвузол має ось таку верхню шафу з підсвіточкою та продуману тумбу під умивальник. У ванні ми зробили відкриту поличку, ще одну тумбу, але зі спеціальною шухлядою для білизни, та зашили бойлер. Ну і завершимо наш огляд на спальні та залі. Про них також є окреме відео. У спальні ми зробили стінові панелі, дві підвісні приліжкові тумби, шафу під стелю, тумбу під ТВ та тумбу під дзеркало. Ну а для зали також стінові панелі з підсвіточкою та робочу зону. На всю роботу ми витратили приблизно місяць. Пишіть в коментарях, як вам результат.